Донеччині новий губернатор. Президент призначив головою області генерала армії Олександра Кіхтенка. 4 тисячі російських військових загинули в Україні від початку АТО, каже російська правозахисниця Олена Васильєва. До сьогодні усіх військових у зоні АТО мали забезпечити зимовим одягом. Новини першого перевірили, чи це так? Технічні кандидати у гачках для виборців. Черговий сюжет про маніпуляції на перегонах. Підсумки п'ятниці 10 жовтня. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко звільнив Сергія Таруту з посади голови Донецької облдержадміністрації і призначив на цю посаду генерала армії Олександра Кіхтенка. Це відбулося під час робочої поїздки на Донбас у Краматорську. Той типаж, який сьогодні буде відповідати за забезпечення безпеки, за наведення ладу, за відновлення української влади, за забезпечення максимально ефективної співпраці з цивільною владою, з українськими військовими, за рішучі кроки по відновленню інфраструктури території, які були звільнені від атаки, я думаю, що на сьогоднішній день нам вдасться дуже багато. До цього президент оглянув укріплення військових у місті Курахове за 32 кілометри від Донецька. Там Петро Порошенко відвідав опорно-дозорний пункт Збройних сил. Також провів коротку нараду з керівництвом Міноборони щодо готовності армії до зими та забезпечення теплим одягом. Жоден військовий не загинув, 7 поранених у зоні АТО минулої доби, повідомив речник інформцентру РНБО Андрій Лисенко. Терористи обстрілювали українські позиції на Луганщині, у Донецькому аеропорту та в самому місті. За межами зони АТО жодних боїв не було. Вікторія Пластун, далі. Троє мирних жителів загинуло в Донецьку, п'ятеро поранено внаслідок обстрілів. Про це повідомляє прес-служба міськради. Люди ховаються у бомбосховищах. Усю ніч вибухи та артилерійські залпи лунали у Петровському, Куйбишевському та Київському районах. Страшно вже. Часто бомбять вас. Це відео Донецького аеропорту. Так литовище виглядає після щоденних обстрілів. Його штурмують від 26 травня. Офіційно аеропорт закрили 3 червня. Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт. Бійці Національної гвардії також відбили спробу російських найманців оточити блокпост неподалік Волгогірська Дінаківської міськради. Росія і далі проводить розвідку на кордоні з Кримом. Над Маріуполем теж літали безпілотники. Ситуація в районі Маріуполя стабільна. Силами Національної гвардії України, Служби безпеки України, іншими силовими підрозділами проводяться оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп. За минулу добу терористи обстріляли позиції українських військових 35 разів. Вогонь вели з мінометів та стрілецької зброї, інформують у штабі АТО. Здебільшого атакували райони Дебальцевого та Щастя. В останньому бойовики обстріляли теплоелектростанцію. Вона розташована неподалік Луганська. За даними голови Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля, поранено начальника зміни ТЕС і 2 військових. Без світла залишилися Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Рубіжне. Вікторія Пластун, Перший національний. Щонайменше 400 російських військових загинули в Україні за місяць, відколи триває перемир'я, а від початку війни з середини квітня – 4 тисячі. Про це у Харкові заявила російська правозахисниця Олена Васильєва. Дані про нові жертви серед росіян майже щодня надходять до її групи у Фейсбуці під назвою «Вантаж-200». Це солдати строкової служби та контрактники. Со страху там рассказывали, говорит, там больше тысячи. Я говорю, ну это надо перепроверять. Поэтому мы пока останавливаемся на цифре 400, до 700 будем проверять. ДНРовцы абсолютно никакой связи у них нету с российскими. Они порой даже не понимают, кто это, потому что сейчас россиянам выдали очень много новой крутой военной формы. Об этой форме не знают ДНРовцы. Они вот стреляют туда, куда они считают нужным. У Дніпропетровську вдруге за тиждень поховали бійців, імена яких не вдалося встановити. Їх 21. На кожній труні лише реєстраційний номер. Про цих солдатів відомо, що загинули під Іловайськом. Віддати шану полеглим прийшло кілька сотень людей. Звісно, хочеться, щоб вже все це закінчилось. Тяжело, коли хоронять наших хлопців.
Ну, хоть если мы что-то не можем сделать для них, хотя бы прийти последнюю дань им отдать, постоять с ними, панихиду. Главное – почтить память этих ребят. Очень жалко их. И каждый бы из нас мог оказаться на их месте. До сьогодні усі бійці АТО мали отримати зимову форму. Саме 10 жовтня, як крайній термін, називали міністр оборони Валерій Гелетей та керівництво Національної гвардії. Чи дійсно бійці тепловдягнені, перевірив Григорій Перлік. Це буде, як в лагері, ребята ходити після окопів, так, щоб не промокнути і погрітися. Останній день відпустки боєць 25-го батальйону територіальної оборони Юрій Пес проводить не з рідними, а у військовому магазині. Підбирає зимову форму для товаришів по службі. Пояснює, Міноборони видало лише бушлати, та й ті не підходять. Вони важкі, на них розгрузку не одягнеш, під них розгрузку не одягнеш. Під них оденеш розгрузку, застігнешся, нічого не витащиш. Форму бійці батальйону купуватимуть на спонсорські кошти. Зараз шукають гроші на зимове взуття. На державу навіть не розраховують, попри обіцянку міністра оборони закупити усе необхідне. До 10 числа всі ті розрахунки, всі ті поставки, які планувалися, повинні бути закінчені. 10 числа я сам особисто їду в зону АТО з представниками, в тому числі з волонтерами, і буде на місцях також оцінювати все те, що відбувається. Чи дійсно міністр сьогодні поїхав у зону АТО, перший спробував дізнатися у прес-службі Міноборони. Там відповіли, що Валерій Гелетей сьогодні у відрядженні. Де саме, не пояснили. Від сьогодні потеплішати мало б і бійцям Нацгвардії. Принаймні, забезпечити гвардійців зимовим одягом саме до 10 жовтня обіцяв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Нову форму для вояків керівництво Нацгвардії показало главі уряду ще наприкінці вересня. А на початку цього тижня перший заступник командувача Нацгвардії докладно розповідав, що нового з'явилося у формі бійців. Появилися резинові чоботи з хутряними вставками, появилась термобілизна, якої раніше не було, вона з'явилася цією зимою, цивільні її давно носять, в армії її не було. Бушлати зробили з двох складових, причому кожну складову можна носити окремо. Командир батальйону «Донбас», що у складі Нацгвардії, Семен Семенченко, розповідає, його бійці отримали від держави лише форму, берці та бушлати. Теплого білля нам не видали, ми закупили термобілье, нам допомогли волонтери. Навіть от зараз в Вашингтоні проходять благотворительні ярмарки, діаспора нам збирає на тепле білье. Це термобілье, воно польського производителя йде, в принципі, спросом у нас теж пользується. В тих, хто беруть бушлати там, і зимню форму, обов'язково беруть комплект термобілья. Состав 50 на 50, це 50 поліестер, 50 хлопок. У цей військовий магазин в середмісті Києва звертається більш як 100 клієнтів щодня. Волонтери вдягають і армійців, і гвардійців. Підприємець Алла купує форму для 5 бійців Вінницького батальйону. Теплу одежу, штани і бушлат, такі стягані, вже теплі, бірці, головні обори, шкарпетки. Тобто повністю знизу до верху вдягаємо. Тим, хто хоче наслідувати приклад Алли, на одного бійця доведеться викласти близько 4000 гривень. Якщо купувати ще бронежилет і каску, треба додати 8000. Григорій Пирлік, Вікторія Пластун, Андрій Радченко, Олександр Колосов, Володимир Вістяка і Вадим Тимофеєв. Перший національний. Далі у випуску наступний сюжет із циклу «Гачки для виборців». Цього разу розкажемо про технологію двійників. Це коли у бюлетені поруч з реальним кандидатом є кілька технічних, тобто абсолютно непрохідних. Порушення закону нема, а маніпуляція є, каже Ірина Ромалійська. Юрій Левченко до Ради йде від «Свободи» по столичному округу, де й сам живе. Поряд із ним у бюлетені буде ще двоє левченків – Андрій та повне теска свободівця Юрій Володимирович. Останній стоятиме вище. Він раніше мене народився, у нього 83-й рік народження, у мене 84-й. І Центральна виборча комісія рахує так, що спочатку йде прізвище, ім'я по батькові, а наступний факт – це його рік народження в бюлетені. Дві мети. Просто, щоб люди з самого початку не там поставили галочку, по-перше. А по-друге, навіть щодо тих людей, які правильно поставлять галочку, щоб їхні бюлетені потім закидувати до цих клонів в їхні кубки під час підрахунку. Своїх двійників він шукав, та марно. Жодного натяку на агітацію в окрузі немає. Не може знайти своїх однофамільців і колишній регіонал, нинішній нардеп Віталій Барвіненко. Він балотується в Одеській області. У бюлетені будуть теж Віталій, але Барвіненко. Тож вище за списком ще Володимир та Іван. Ці кандидати, жоден з них не відкрили навіть виборчого фонду.
Тобто вони свідомо не планували займатися агітацією на окрузі, тому що якщо людина не збирається агітувати, то тоді не зрозуміли її участь у виборах. На окрузі, де йде Барвіненко, ще двоє Бабенків та четверо Дубових. В Ужгороді – 5 Ковачей, свій двійник є у співочого ректора Поплавського – водій Олександр. Загалом по країні, підрахували спостерігачі громадянської мережі «Опора», цьогоріч зареєстровано 198 двійників. Виборець середньостатистичний, який не знає, до прикладу, якого року народження кандидат, за якого б він хотів проголосувати. Відрізнити цю позицію досить важко. Тоді виборець голосує за того, за кого він думає, що це є той кандидат, за кого він планував проголосувати. Але фактично голосує за двійника. Технологія в Україні використовується з 90-х, розказує політтехнолог Сергій Гайдай. Вважає її нерезультативною. Там же в будь-якому бюлетені є строчка, від якої партії. Строчки не похожи друг на друга. Это дает возможность кандидату лишний раз обратить внимание. Да, безусловно, какой-то процесс ошибок, какой-то процент ошибок может быть. Но я лично эту технологию всегда считал недейственной. Колега Гайдая Тарас Березовець навпаки вважає технологію двійників дієвою. Стверджує, клон може відібрати у реального кандидата до 15% голосів. Там много. То есть, если идет игра в назрев на здоров'я, я вам скажу, что один такой клон может реально просто решить вопрос кампании. То есть, если там розрив пару процентів, клон забирає 2% критичні. Тож кандидати готові платити. По розговорам своїх колег, приблизительно услуги такого клона, вони можуть оцінюватися від 1000 до 5000 условних единиць за місяць роботи. Ну і плюс йому треба платити якусь мінімальну діяльність, ну, листовки випустити, на ефіри где-то пустити його. Дієвою цю технологію називає і Юрій Левченко. На минулих парламентських виборах двійники забрали в нього 2000 голосів. І це був суттєвий внесок у його програш. Ірина Ромаліська, Віктор Весілик, Перший національний. Лідер блоку Петра Порошенка Юрій Луценко пояснив, чому ця партія не висунула кандидатів по деяких округах. Учора ми розповідали про технологію зливу округів. Зокрема, йшлося про те, що провладна партія не виставила конкурентів регіоналам Хомутиннику, Фельдману, Онищенку та екс-спікеру Литвину. А на окрузі колишнього секретаря Київради Олеся Довгого – слабкий конкурент. Ось що нам відповів Юрій Луценко. Да, ми не закрили деякі округи, бо знаємо наперед, що представник, наприклад, Народного фронту є сильнішим. Да, ми в інших округах ми підтримуємо безпартійних. Ми визначаємося з цим. Ну, от людям нема що говорити про свою програму, про своїх кандидатів. І вони вчепилися в те, що наш блок в одному з 226 округів десь не того виставив або не виставив кандидата. Сьогодні день захисту дітей, які хворі на ювенальний ревматоїдний артрит. Це недуга, яка призводить до серйозних змін у суглобах. Режисерами своєї долі стали сьогодні ці діти на Першому національному. Мене звуть Софія, мені 16 років, я вчусь в Харківській 52-й школі. Дякую велике. Привіт, представся, будь ласка. Здравствуйте, мене звуть Дар'я, мені 13 років, я вчусь в 11-й школі в місті Харкові, в 8-му класі. Учасники програми «Режисер своєї долі» прийшли у студію Першого національного. Їх об'єднує мрія і боротьба з недугою. Діти хочуть працювати на телебаченні і змолодь подолають ювенальний ревматоїдний артрит. 5-річний Гриша вже обрав професію. Режисером камер. Милиці й долання болю для більшості з пацієнтів з ювенальним ревматоїдним артритом – щоденні реалії. Леся Мирослава вже студентка другого курсу університету імені Шевченка. Дівчина каже, що стала ходити і навчати завдяки лікам, які фінансували з бюджету. Але вже півроку Леся не отримує препаратів і відчуває погіршення. Їй виповнилось 18, і фінансування припинилось. Є випадки, коли можна вийти на ремісію і тоді відмінити ці ліки, і ти їх більше не потребуватимеш. Але 18 років – це не причина для того, щоб не отримувати ліки, яких ти потребуєш. Пацієнти з ювенальним ревматоїдним артритом та їхні батьки об'єдналися у громадську організацію. Вони хочуть, аби з казни проплачували необхідне лікування до настання ремісії. Їх постійно болить. Болять всі суглоби, вони не можуть рухатися. А ще найгірше, вони не мають можливості потім якось адаптуватися. Це практично шлях до інвалідності. Якщо суглоб руйнується, то він руйнується. Фахівці кажуть, допомогти можуть зміни у законодавстві. Педіатрія – це діти до 18 років, ті, які виросли, державних забезпечень –
и программ на этих детей не просчитывалось, и пока этот вопрос никак не озвучивался. В Украине 2000 пацієнтів з ювенальним ревматоїдним артритом. 200 з них мають тяжку форму недуги. Якщо хворобу не лікувати до ремісії, то є всі шанси повернутися у інвалідний візок. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний. 17-річна Малала Юсуфзай з Пакистану та 60-річний Кайлаш Сатьярті з Індії отримали Нобелівську премію миру. Обидва – борці за права дітей. Малала з 11 років веде блог, де розповідає про життя та освіту для дівчат за режиму талібів. Два роки тому бойовики її мало не вбили, дівчина одужала і продовжила правозахисну діяльність. Кайлаш Сатьярті бореться проти експлуатації дитячої праці. Від 90-х років його організація визволила з рабства понад 80 тисяч неповнолітніх та повернула їх до нормального життя. Новини спорту далі з Яною Паловою. Яно, ти вже відсвяткувала перемогу нашої збірної? Так, але радість вже змінив сум. Бо футбольна молодіжка не наслідувала приклад старших колег і поступилася одноліткам з Німеччини. Детальніше після реклами дочекайтеся. Дочекайтеся, а я прощаюся з вами до завтра.